Я буду розмовляти з Олегом Гладковим, військовим експертом, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас. Дякую за запрошення. Да, дякуємо і раді бачити вас завжди в нашому ефірі. Катастрофа російського Іл-76 з Андрієм Юсовим. Ми вже поговорили про те, що це за літак. На ньому зазвичай і вам ставимо це питання. Перевозять що? Тому що є Іл-76 пасажирські, є літаки вантажні. Іл-76 – це лише військово-транспортний літак. Ну, або просто транспортний літак, якщо його використовує цивільна компанія для перевезення вантажів. Він може використовуватися для перевезення особового складу, для десантування особового складу, але це не спеціалізований авіалайнер. Хоча так він може перевозити особовий склад, знов таки. Зазвичай, сказати, що він якось спеціально призначений для якихось окремих вантажів, також ні. Тобто це просто основний військово-транспортний літак так званих повітряно-космічних сил РФ. Таких літаків в них близько сотні, вони їх виробляють і активно застосовують. На питання, чи мог міг він перевозити ракети і чи загалом для нього це стандартний вантаж, так, об'єктивно, ракети зазвичай і намагаються перевозити такого класу, зокрема, як зенітні ракети до комплексів С-300 і С-400, ракети до ПТРК «Іскандер», тобто ракети, які коштують доволі значних коштів банально, то їх так намагаються перевозити саме літаками. Тому що якщо їх перекидати по всій території Російської Федерації там залізницею, то після того, як вони приводять у кінцеву ділянку маршруту, то там треба буде проводити їх дефектацію, тому що вони може просто розсипатися від тих навантажень під час перевезення залізницею. Тому їх і намагаються возити безпосередньо літаками. Я припускаю, наскільки втомилися відповідати на питання, плюс-мінус вони однакові, від засобів масової інформації і від журналістів. Між тим, вас насторожує щось в цій історії? Чи ви абсолютно розумієте, що справедливого і чесного розслідування ми не дочекаємося через те, що міжнародні організації не допускаються до місця трагедії, а правди годі очікувати від Росії? Чи якісь моменти вас насторожують, і ви вже все-таки певні висновки можете робити з цієї катастрофи? Насторожує, в першу чергу, те, що РФ доволі швидко відреагувала. Для неї це не характерно в принципі, тому що буквально пройшло, якщо не помиляюсь, офіційно Міноборони Російської Федерації повідомили про те, що збили за їхнім часом 11.15, по київському 10.15, і буквально через години-дві, якщо не помиляюсь, чи навіть раніше, вже була офіційна заява. Це доволі швидка реакція, і тим паче, що це не характерно. Більше того, вони одразу звинуватили українську сторону у збитті, і це також не характерно, тому що буквально декілька днів, тиждень тому, коли збили Збройні Сили України А-50, у РФ вже офіційно промовчали, а за російські так звані воєнкори почали розганяти те, що за це був вогонь по своїх, тобто такий friendly fire. Далі з'явився через їхні пропагандистські джерела перелік полонених, який містив, якщо не помиляюсь, там 17 було знайдено одразу з бігів. Тобто там були ті люди, які вже пройшли обмін. І таким чином все це доволі складно виглядає з точки зору вбудування інформаційного поля самої Російської Федерації. І воно доволі швидке, і це насторожує. Також, зрештою, ці заяви відносно полонених, але така реальність, якщо літак перевозив, як вони заявляють, півсотні осіб, то, але має бути рештки. Їх на фотографіях, на фото з місця подій. І, напевно, Кремль не хотів, щоб вони з'явились, як і саме відео падіння літака. Тому що доволі його складно аналізувати. Літак могло розгорнути, насправді. Але він падає, тобто його кінцева ділянка, при тому, як він зустрівся з землею, направлена у бік території Російської Федерації, а не у сторону Белгорода. Скажіть, будь ласка, для вас особисто, як аналітика, важлива ця історія? Чи ви очікуєте, що ми почуємо правду після війни, коли вона буде закінчена? Чи ви все-таки сподіваєтеся на те, що якісь незалежні організації можуть допустити до розслідування знову-таки тоді, які б могли швидко проаналізувати ці події? Тому що з літаком Мі-17 історія показує, що вона триватиме довго, а зараз Росія взагалі нікого не допускає. Тобто годі очікувати на чесне розслідування, про яке говорить Україна?
Абсолютно. Тому можливо не говорити про чесність, міжнародні норми, коли взагалі згадується абревіатура Російська Федерація, ну, РФ, в принципі, як Російська Федерація, як така. Те, що не будуть ніякого розслідування, те, що будуть сфабриковані. Ну, в нас в Україні був болючий досвід відносно цього. Можливо, складати просто те, що відбулося з полоненими з Азовсталі. Тобто немає жодної надії на те, що колись хоча б буде знайдена якась об'єктивна інформація, окрім випадків, коли РФ програє війну і там зміниться все у правильний бік, скажімо так. У нас ще одне питання є в контексті розвитку РЕБів, значить, і протидії не лише дронам, але й ракетам. Тому що ну от знаємо, що ракети, наприклад, С-300 є неймовірною загрозою. Чи може РЕБ протидіяти саме цьому типу ракет? І от я, до речі, згадую аналітику від Інституту вивчення війни, які експерти якої зазначали, що наші ППО і фахівці, власне, які протидіють дронам, навчилися використовувати, застосовувати саме ці самі РЕБи проти дронів. А от щодо ракет, наскільки цей напрямок є перспективним? Цей напрямок є перспективним, але коли ми говоримо про ракету від комплексу С-300 і С-400, то необхідно розуміти, як вона працює. Це спробую максимально спростити, але в чому аспект? Коли, наприклад, злетить крилата ракета, то вона використовує для навігації супутникову навігацію, систему DESMAC-TERCOM, коли злічує під собою поверхню з еталонним зображенням, яке вже має прив'язку до координата, та, звісно, має інерціальну систему. Якщо умовно виключити за рахунок засобів РЕП, і вони мають бути суцільними, просто поля РЕБ, які не дозволяють ракеті отримувати сигнали з супутникової навігації, це не означає те, що вона впаде. Є просто певна вірогідність того, що вона схибиться з курсу і вилетить у район, де в неї немає прив'язки до систем DESMAC-TERCOM, тому що вони просто банально не закладені у пам'яті, і тоді вона може десь впасти. Ну, наприклад, як у Польщі під Дивущем, як це було в минулому році. Наступний аспект відносно С-300 і С-400. Ці ракети мають радіокомандне наведення, радіолокаційна станція веде їх відповідно в точку простору і керує нею саме за допомогою радіолокаційної станції. Поставити на радіолокаційну станцію чи на ракету потужну заваду, ну, в теорії, на полігоні, знаючи все, можливо. На практиці, напевно, я б сказав би, що це більш ніж складне завдання. Так, ще хочемо додати інформації до нашого ефіру. Хімічну зброю проти українських військових дедалі частіше використовують російські окупанти. Повідомив речник Українського центру дослідження трофейного та перспективного озброєння військової техніки Генштабу України Андрій Рудик. Він заявив, що російські війська почали використовувати гранати РГВО з хлорацетофеноном, який є різновидом слізогінного газу, торік у грудні. На тепер зафіксовано 81 випадок застосування російськими військами гранат РГВО. Вони у закритому приміщенні, наприклад, потрапивши у бліндаж, можуть вбити людей протягом 5 хвилин, твердить Андрій Рудик. Застосовувати таку зброю не дозволяє Конвенція про заборону хімічної зброї, учасницею якої є Російська Федерація. Але, пане Олеже, продовжуючи питання вам, Російська Федерація абсолютно порушує всі правила, навіть попри те, що вона є учасницею цих згод і конвенцій. Скільки різновидів хімічних речовин, чи стежили за цим ви, Росія застосовує? І чи ми можемо говорити про такі смертоносні гази, що є якийсь більш смертоносніший? Чи всі вони абсолютно однаково небезпечні для життя людей? Ні, абсолютно. Відносно цієї гранати, то так, вона більше, скажімо так, використовуються російськими правоохоронними органами для розгону там демонстрацій, все таке, і це її перше призначення, але так, у закритому приміщенні, без засобів захисту органів дихання, то вона може призвести до смерті. Відносно хімічної зброї Російської Федерації, то ми говоримо про величезний арсенал спеціалізованих отруйних речовин, які, ну, скажімо так, на порядки небезпечніші, ніж згадані вами гранати. І запасів такого озброєння у РФ величезна кількість, як і інших засобів зброї масового ураження, в принципі. Ну і на сам кінець щодо співпраці диктаторського російського путінського режиму з такими самими режимами іншими в ключі співпраці з Північною Кореєю. От президент Росії Володимир Путін найближчим часом планує відвідати Північну Корею на запрошення голови КНДР Кім Чен Іна. КНДР, нагадаю, водночас заявили про випробування нової крилатої ракети. На вашу думку, що може постачати КНДР Росії? Які типи ракет? Можливо, окрім ракет, ще щось? Чи означає таке активне налагоджування стосунків РФ з КНДР, ну, що спроможності РФ вичерпуються, і
Чим співпраця КНДР може бути цікава з Росією? Відносно співпраці з КНДР необхідно розуміти, що можливості у РФ не вичерпуються, вони навпаки розширюються за рахунок КНДР. Це дуже негативний сценарій. Відносно позачень з КНДР, то відомо відносно снарядів артилерійських. І в РФ навіть же не ховають. Є величезна кількість фотографій з артилерійськими боєприпасами у калібрі 122-152 мм, реактивними снарядами до градів. Відомо про застосування з КНДР балістичних ракет. Причому у нас на нашому виданні буквально зараз вийшла публікація. Нам місцеві жителі столиці надіслали фотографії, і мова йде про те, що і Київ зазнав удару балістичної ракети з КНДР. Вона була збита. І тобто мова йде про доволі таке все-таки значне постачання всіх видів боєприпасів. Мова йде про скоріш за все про передачу і артилерійських систем або запасних частин до них. Південно-корейська розвідка говорила про передачу протитанкових ракетних комплексів «Фагот». Відносно співпраці з Російською Федерацією і КНДР, то найбільш загрозливо не лише те, що КНДР може постачати значні об'єми цих самих боєприпасів. Вона може стати, якщо ми говоримо про ракетне озброєння, РФ цілком може передати просто готові технології, якщо вона це вже робила насправді, але удосконалити те, що вже виробляє КНДР за рахунок своєї бази, передати ті самі верстати високоточні, які, скоріш за все, немає КНДР або немає в відповідній кількості, і перетворити оборонні підприємства КНДР на своє заднє подвір'я, яке буде просто розширювати їхній військово-промисловий комплекс, і причому Пхеньян у цьому буде максимально зацікавлений. Так, дякуємо вам за ваші коментарі, долучені до ефіру. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.